Друзі мої, вітання. Трішки під вечір жара, спека спала. Хочу коснути травички. Вниз я вже викосив, як ви бачили. Цю ручку, та що під лісом, я вже, ну, я котаву не кошу. Чому? Тому що звичайна коса не бере її. Ну, а тут попробував ось оце косити своєю мотокосою. Пильний диск стоїть. І як виявилося, що досить таки непогано, не зажовує, підрізає, як повинно бути. Відповідно, пропоную вам дещо переглянути. Я думаю, що часу багато не забере. З тої сторони тут особливо так трави немає, плюс ще дозріває конюшина. Оце вона, якщо вона там ще є, мабуть, її немає. Власне кажучи, побачимо. Запрягаємося. Пробуємо, що у нас вийде з цього. Косить, як ви бачите,
досить таки непогана. Нижче не можу опустити. Захисний кожух теж не хочу знімати. До речі, їхав, забув шлейку. Довелось мотузочкою примотати. Я думаю, що небагато. Якщо убрати оцей захисний кожух, то диск ляже набагато нижче. Плюс видере оце все, що старе, і на наступний рік нова буде трава. Ну, річ в тому, що чоботи по самі вуха треба одягати, тому що на пайки десь підлітають, попробувають дірки в ногах. Так що це тобі таке. Ладно, працюємо далі. Коса тут щось по-чудному заводиться. Як хоче. Заводиться. Диркать, доки заведеться. Заїзд другий. Виїхав я, як на попередніх кадрах ви бачите. Ну, вона не заглохла, а виключив я її для того, щоб перепочити. А вийшло так, що вона вже не завелась. Довелось їхати додому. А це приїхав заново. Зараз підемо ще робимо пробувати. Уже взяв ключі. Відповідно, я думаю, що тепер ми спасені. Оце тобі така цяцька. То заводиться незрозуміло, з яких то виключена, то включена, то закрита заслінка, то відкрита. Заводиться як хоче. І сказати, що погана мотокоса, я не можу, тому що працює. Працює шикарно. Ну а те, що щось їй там не вистачає, десь щось, я так гадаю, або карбюратор, або забитий фільтр, може бути таке. Чому? Тому що не поступає бензин до свічки. За 20 разів, що шморгнеш, повинна свічку залити, тому що якщо туди поступає, а якщо і не поступає, то вона суха залишається. Так що будемо ще з цим розбиратися. Ну а зараз косимо, бо вже вечеріє. Сонечко заходить. Поїхали.
Ну, що, те, що хотів, за два дні я його викосив. Міг би це зробити і вчора, але все ж таки не треба було глушити мотокосу. Зверська та каша. Якщо ключі були, ну не взяв я ключі. Я б то, в принципі, причина ж якась є, вакуум десь здається, не пропускає суміш, так що це таке, ну нічого. Ну що, друзі, на цьому все. Коснув я травичку, тепер хай сушиться там навозочок невеличкий її буде. На все добре, бувайте здорові, до нових бачень.